А зараз поговоримо про ветеринарію третього тисячоліття. Вітаємо в нашій студії лікаря ветеринарної медицини Валентину Фасолю. Доброго ранку, пані Валентино. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, яка вона ветеринарія майбутнього? Яка специфіка сучасних умов догляду та утримання тварин? Ну, що хочу сказати, дівчатка, що ветеринарна медицина у третьому тисячолітті має сьогодні і позитивні, і негативні сторони. Ми сьогодні маємо специфічні умови догляду і утримання тварин. Чому? Тому що змінилася структура тварини, змінилася структура людини і змінилися взаємовідношення між людьми і тваринами. От візьмемо простий приклад, що наші домашні улюбленцями із просто четвероногих друзів стали членами нашої родини. У нас спільний стіл з ними, у нас спільне повітря, спільна вода, спільна територія, близька територія, на якій ми проживаємо. І це відкладає відбитки на те, що ми маємо зовсім іншу сьогодні ситуацію по психології у тварини. Наші тварини стали доволі розумними, але ми маємо і перелік хвороб у тварин, і діагностика їх, і констатування того, що вони хворіють, такі самі, як і у людей. Отака вона ветеринарна медицина. Ми сьогодні живемо іншими поняттями. А чи є на сьогодні сучасні методи діагностики, чи навпаки треба щось розробити, щоб на ранніх стадіях виявляти ці причини? Дякую за питання, воно дуже актуальне. І я вам хочу сказати, дівчата мої дорогі, що я як доктор ветеринарних наук, яка дуже добре знає лабораторну діагностику на науковому рівні, хочу вам сказати, що ті критерії, по яких ми працювали, перестали бути інформативними. Чому? Вони, одна справа, головна причина в тому, що ті ліміти, ну там показників, да, які дійшли до сьогоднішнього дня, вони дуже широкі. Плюс-мінус безмежність. Розумієте? А ми ще не вивчили от фізіологія питання. Очевидно, що зараз потрібно, і скоро прийдуть такі часи, швидко, вивчити саме ліміти здорового органа і хворого органа. Тому ми, і ви, напевне, стикалися таким, коли проходили діагностику у медичних закладів, аналізи хороші, а я себе погано почуваю. Або навпаки, да? Аналізи погані, а я себе нормально почуваю. Зміни є, але вони не вписуються в загальне. Це не є проблема чогось надзвичайного, це є проблема, що діагностична база вижила себе. І всіх нас сьогодні чекає нове. В площині якій лежить це нове? Вивчати фізіологію і патофізіологію, нові хвороби, нові умови утримання годівлі у людей, харчування, да? І нові повинні бути діагностичні критерії. І інструментальні, і лабораторні методи, їх теж потрібно сьогодні зважувати і дати визначитись. А як цей орган працює, які ці показники?